ах, як класно. Все, все зазнято на відео. Добре. 171 стаття перешкоджання журналістській діяльності. Ти п'яний? Та я не п'яний. П'яний. Ну а як же? Всі п'яні, хто авторогуляв заважає. Всі вони п'яні. Я тебе потім буду з тобою говорити, з твоєю дружиною. Ми з тобою ходили на танці. Забери, будь ласка. Я з тобою буду говорити, як ти не є людина, то що я тобі скажу? А я тих, хто тако паркується на тротуарі, за людей теж не вважаю. А за те, що... Це завтра вже буде в мас-медіа.